Про подорожчання проїзду у громадському транспорті в Хмельницькому заговорили взимку. Відповідне рішення, вірніше, проект рішення оприлюднили влітку. На що чекати восени? Про це нині у темі дня говоримо із заступником Хмельницького міського голови Андрієм Бондаренком та приватним перевізником Олександром Мішиним. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. Працюємо для вас наживо у студії Олена Каменяшна. Жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Долучайтеся до розмови або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук, або ж телефонуйте у студію. Отож, панове, на сайті Хмельницької міської ради оприлюднено проект рішення виконкому, в якому пропонується збільшити тарифи на проїзд у громадському транспорті. Про яку вартість, пане Андрію, йдеться? Ну, власне, почну з самого початку. Перевізники до нас звертаються щодо підвищення вартості тарифів, починаючи з 2 січня цього року. До речі, вже 5 разів перевізники подавали розрахунки і 5 разів ми їх повертали. Таким чином, ми більш ніж півроку вже стримуємо ситуацію з підвищенням тарифів на громадський транспорт. А у зв'язку з чим повертали? Повертали в зв'язку з невідповідністю розрахунків, в зв'язку з недостатнім обґрунтуванням, невідповідність методики. Я хочу сказати, що ми бачимо, що по всій Україні такі підвищення відбулися масово і відбулися достатньо давно. Тобто ця процедура, яку ми зараз розпочинаємо, її інші міста пройшли хтось в минулому році, хтось на початку цього року. Я на вихідних був в Дніпрі, в своєму рідному місті, там проїзд на маршрутці коштує 7 гривень, це короткий маршрут. Це довжина маршруту, якщо по часу, це 10 хвилин, він коштує 7 гривень. От, в інших містах ситуація аналогічна. Ми тримаємо вже достатньо довго. Ну і на сьогоднішній день ми оприлюднили рішення, ми розуміємо, що колись це треба було робити. От, але йдеться не просто про підвищення вартості проїзду. Ми оприлюднили рішення в комплексі з рішенням про електронний квиток. На початку осені ми плануємо провести конкурс, визначити компанію, яка буде впроваджувати в місті електронний квиток. Ну і відповідно то рішення про тарифи, воно орієнтовано на електронний квиток. Яка основна філософія цього рішення? Якщо ти платиш готівкою, ти платиш більше. Якщо ти користуєшся електронним квитком, то ти платиш менше. Пане Андрію, ми більше поговоримо пізніше про електронний квиток. Прошу вас, пане Олександре, от в цьому проєкті рішення, наскільки враховані ваші пропозиції і ваші розрахунки? Що я можу сказати? Ви бачите, що я пішов без всяких розрахунків, без паперів, тому що вважаю, що 5 гривень для перевезення пасажирів – це позавчорашній день. Не вчорашній, а позавчорашній. На жаль, ми намагаємось до влади апелювати, говорити, влада нас не чує на сьогоднішній день. Все одно приймає рішення на такому рівні 5 гривень, що нас воно не влаштовує. Ну, будуть громадські слухання, що будуть, можливо, якісь пропозиції від нас, будемо обговорювати, будемо домовлятися, якось будемо спробувати переконати владу. Ну, наскільки це можливо, ви розумієте, що зараз є альтернатива. Нема заробітку тут, значить, люди кидають свій бізнес, їдуть не тільки там на перевезеннях, їдуть сусідні держави, там, де рівень життя вищий рівень заробітної плати, тому говорити про щось це і альтернатива. Не відбудеться, не рентабельно, ніхто не буде тут працювати. Просто пан Андрій зауважив, що не вистачає обґрунтувань в розрахунках. От хотілося б дізнатися, яких саме обґрунтувань не вистачає. Ви розумієте, що на сьогоднішній день вже розрахунки якби взяті в роботу. Ну, але, знову ж таки, казав Олександр Володимирович про 5 гривень. 5 гривень – це мається на увазі, якщо людина користується електронним квитком, якщо просто готівка – це на гривню дорожче. Так само і з тролейбусом. 3 гривні – це пропонується у разі користування електронним квитком, на гривню більше, якщо людина розраховується готівкою. Ну, на початку року з вами, панове, обома якраз і спілкувалась моя колега Юна Мітрашко. І ви, пане Андрію, казали тоді, що немає підстав переглядати тарифи, бо до кінця не виконані умови конкурсу. Давайте нагадаємо, про що йшлося. Прошу.
Коли ми це все налагодимо, коли буде все ходити чітко по графіку, коли людина буде впевнена, що вона прийшла на зупинку чи то в вихідний день, чи то в будній день, подивилася розклад і певна, що її автобус прийде, от тоді ми можемо говорити про те, що умови конкурсу і нова транспортна мережа запрацювала. Дотримані, тоді можемо говорити про тоді ми можемо говорити про те, що послуга в повному обсязі надається. На сьогоднішній день послуга в повному обсязі не надається. Про які тарифи можемо говорити? От про які тарифи можемо говорити? В лютому ця фраза, це питання прозвучало як риторичне. Тепер уже ні, вже маємо проєкт рішення. А чи це означає, що в міській раді все ж таки визнають, що от ті послуги, які надають перевізники, що вони на належному рівні? Проєкт рішення – це не є підвищення тарифів. Ще треба пройти дуже довгу процедуру. Особисто я на сьогоднішній день, ні я, ні міський голова, ми би не голосували. І в цих умовах, які є зараз, ми не будемо голосувати за підвищення тарифів. Що змінилося з лютого? Ми налагодили GPS-навігацію, в кожному транспортному засобі стоять трекери, працює програма, мешканці можуть побачити, коли прийде транспортний засіб. Частина перевізника виконала умови конкурсу. Наприклад, до FOB Mission питань немає. Всі автобуси в них ходять чітко по графіку. Нема жодних питань взагалі зараз. Є перевізники, до яких є часткове питання, є, до яких є багато питань. От мої колеги, до речі, поцікавилися пасажирів, чи відповідає рух транспорту графікам. Давайте послухаємо, що люди сказали. От зараз я дивлюся, є тролейбус чи немає, не бачу. Ну тоді я пішла пішком. Мені подобається. Якщо мені треба кудись доїхати, сідаю і їду. Я навіть не знаю, по якому графіку він має ходити. Ми не знаємо графіка. Ми приходимо, чекаємо те, що нам потрібен маршрут, і їдемо. Тут буває і по графіку, і буває без графіка. Ну, останнім часом, я думаю, що більш-менш ходить за графіком. Одразу зауважу, запитували взагалі про громадський транспорт, не тільки про тролейбуси, не тільки про маршрутки. А про те, що збої у графіках руху можливі, попереджають і самі перевізники. Відповідні оголошення розвісили у маршрутках, пояснюють це через невідповідність реальної вартості проїзду фактичній. От попри те, що не всі умови, висунуті міською радою, витримані, проект рішення все ж таки є. От чому міська рада вирішила поступитись висунутими раніше вимогами? Тому що FOB Mission, ми чули, виконує вимоги, інші ви почали розказувати, що досить багато до них є. Ми не поступилися вимогами, це просто проєкт рішення. Ми мали його оприлюднити. Але все одно це вже якийсь крок. Тому що, да, це якийсь крок. Тому що, да, частково умови виконано, кимось виконане повністю, кимось виконане частково. Ми не мали права не оприлюднити, тому що це від нас вимагає закон. Зараз ми проходимо процедуру регуляторного акту. Будуть проведені громадські слухання. Ще є виконком, ще є члени виконкому. Це представники всіх політичних партій. Кожен має свою окрему думку. Це дуже непростий процес. І гарантії того, що ми його пройдемо до кінця, немає. І тут багато залежить від перевізників, від тих, хто ще не всі умови виконав. В них є ще мінімум 2 місяці для того, щоб підтягнутися. Пане Олександре, чи можете ви якось впливати на цей процес і наскільки ви комунікуєте з рештою перевізників? Є комунікація, звичайно, з рештою перевізників. І це не вина самих перевізників, просто в мене так склалося, що в мене мала кількість транспортних засобів, в інших більша кількість транспортних засобів, звичайно, кваліфіковану робочу силу знайти дуже важко на сьогоднішній день. І це залежить від заробітної плати. А заробітна плата залежить від вартості проїзду, тому що в нас один єдиний заробіток – це платний пасажир. Іншого заробітку у вас немає. Ми не можемо їздити на півколесі, ми не можемо розбавити сметану клієнт ПВА, ми не можемо воду розбавити ні з тою значим, тобто фальсифікації в нас ніякої не може бути, чи там продати якусь таблетку в крейду. Тому на сьогоднішній день є платний пасажир, є заробіток, нема платного пасажира, нема заробітку. Але ми дійшли до такої межі, що навіть якщо автобус буде заповнений повністю, ці перевезення є збитковими на сьогоднішній день. Я можу вам навести приклад. От ми кажемо про електронний квиток 5 гривень. 5 гривень, якщо 5% забирає електронне касове обслуговування, це 4,75.
Тобто підвищення на 75 копійок. 75 копійок треба зробити 41,5% податків. Тобто на 40 копійок тільки підвищується. На сьогоднішній день, можу вам без всяких розрахунків розказати, великий автобус за своє, скажу, 2,5 тисячі гривень, тобто 100 літрів потрібно на обслуговування в день. 500 гривень на якісь запчастини, маєте 3 тисячі гривень. Лишається 2 тисячі гривень. 2 тисячі гривень – 40%, 1% – це на податки. Це я так в загальному бухгалтеру розказую. 2 тисячі гривень відняти 800, получається 1200 гривень. От візьміть 1200 гривень, розпиліть між мною, кондуктором, слюсарем, інженером по безпеці руху, механіком, лікарем, водієм і так далі. Тобто на сьогоднішній день не то, що не рентабельно, ми всі працюємо собі в збиток. І все залежить від того, яка буде вартість проїзду. Вартість проїзду вже давним-давно в інших містах, про нас сказав Андрій Іванович, давним-давно це, і вони вже мають якийсь поштовх до того, щоб акумулювати якісь певні кошти, а ми завжди писаємо задніх. Це дуже нам є збитково. Ви обрахували, якою має бути вартість проїзду у Хмельницькому для того, щоб це було рентабельним і щоб якийсь був зазор, так як ви казали? На сьогоднішній день я вже давав, казав це, по-моєму, на 33-му каналі, я казав вже, що на сьогоднішній день хоча б 6 гривень. І ми попробували виїхати по 6 гривень, щоб побачити, який дасть економічний ефект. Тому що 6 гривень, але це залежить від чого, скільки буде їздити тролейбус. Тобто, якщо тролейбус буде 4, а ми 6, тобто, побачити, який буде економічний ефект. Тобто, тоді вже можна побачити, бо це є ситуативна річ, розумієте? Те ж потім йде пасажиропотік, регулюється зовсім по-іншому. Тобто, це зовсім інше. Це треба бути транспортником, щоб це все розуміти. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що інші речі вже давним-давно все піднімається, всі мовчать, а на сьогоднішній день чомусь увага Пане Андрію, до підняття. Чи є шанси у перевізників обґрунтувати от таку ціну в 6 гривень, як щойно говорив? Ну, вони подавали розрахунки і на більше суми. Це якби 6 гривень, це ми вже як взяли як маячок у разі, коли ми впроваджуємо електронний квиток, якщо людина не користується електронним квитком. Розрахунки подавалися на 8, на 9 гривень, якщо я не помиляюся. Значно більше суми подавалися розрахунки. Тобто ціни проходили, що на 8-9 гривень. Якби на 6, то... Справа не в ціні, справа в обґрунтуванні, справа в дотриманні методики розрахунку. Ну, вона ж постійно одна і та ж? Чи так. Ви з різною методикою постійно обраховуєте, пане Олександре, як? Методика одна, але розумієте, як вам сказати, ця методика – це як дишло, куди повернеш, так і вийде, розумієте? Тобто на сьогоднішній день, зараз вам розказувати всі підводні камні цієї методики, це просто це треба мати з одну годину, щоб я лікбез провів по методиці розрахунку тарифів. Наприклад, минулого разу не було обстеження пасажиропотоку. Цей раз ми провели обстеження пасажиропотоку. До речі, з електронним квитком, напевно, значно легше буде проводити обстеження. Звичайно, там взагалі не буде, там знімається дуже багато питань. По-перше, знімається питання пільгових перевезень. Людина з карточкою пільговик зайшов, зафіксувалося, що він приїхав, ми перевізнику відшкодували. До речі, в Тернополі був введений електронний квиток, там за пільговиків 100% відшкодовують. Перевізники спочатку дуже сперечалися, не хотіли їздити. Зараз вони задоволені, тому що їм відшкодовується повністю 100% вартості проїзду. І, до речі, бюджет не став більше платити, тому що пішов пасажир, який іногородній, пільговик, він зараз платить. До речі, ми були в Тернополі також 2-4 неділі назад. Я ініціював цю поїздку. Розмовляли з начальником управління транспорту міста Тернополя. Вони їм 4-5 гривень не рентабельно. Перевізники подали розрахунки на більшу вартість, і вони вже вийшли з пропозицією на 5-6 гривень вже давно. І то їх це не влаштовує. Там є, ну що ви можемо сказати? Я ж вам тільки проводив розрахунки 5 тисяч. І нічого не входить. Це 1000 пасажирів. То скільки мені треба перевезти за цілий день, щоб я був рентабельний? От вам і зворотнього цього. Якщо департамент економіки хотів би це порахувати, він порахував би від зворотнього і знав би, що до чого і як. Що таке пасажиропотік? Пасажиропотік – це не обрахування за 5 днів у квітні місці. Ви розумієте, що таке пасажиропотік? Пасажиропотік залежить, коли буде Пасха, коли будуть морози, коли буде дощ, в кого є які сапоги, в кого є парасолька, в кого немає. Тобто це треба бути транспортником.
Пане Олександре, там серед умов конкурсу, який відбувався раніше, так, там були і умови оновлення складу, і ви якраз і оновили свій транспортний склад. Чи ви обраховували от з тими запропонованими зараз оновленими тарифами, скільки часу вам доведеться, щоб окупити от цей от транспорт? Я вам хочу сказати таким чином, що в місті Хмельницькому перевізників не лишилося, їх немає. Лишилися фанати і благодійники. Ми в такому зараз стані, що благодійні. Тобто є, стоїть питання або розпродувати свої транспортні засоби і закінчувати з тим фанатизмом, або ми маємо мати реальні якісь хоча б вартість реального проїзду, тоді ми можемо про щось говорити. Насправді, коли мова заходить про здорожчання тарифів, знаємо, як реагують, як, про яку б суму не йшлося, знаємо, як завжди реагують пасажири. Якою б не була сума, завжди очікують на покращення якості перевезень. І от про те, як здорожчання проїзду повпливає на якість перевезень, і з таким питанням ми звернулись до пасажирів, і ось що почули у відповідь. Повинна би була покращитися, не в маршрутку заходити і проламувати пол ногами. Що, може, треба було б підвищити за проїзд, тоді може і якість покращиться. І з опиту мого якість у проїздних, маршрутних і тролейбусних, автобусних не поліпшується. Ну, будемо надіятися, що якщо вони підвищують, значить йдемо з розрахунком, щоб покращити цю якість. Бо якщо буде така сама якість підвищення цін, то немає смислу підвищувати. Я думаю, не покращиться теж. Які маршрутки були, такі залишаться. І краще би вже ті були, які переобладнані, але нормальні, а не розраховані там на 12 чоловік і з одним люком, де дихати нема чим, це взагалі капець. Ми чули щойно від пана Олександра, як він каже, що перевізники працюють собі у збиток і не можуть, ну, недоречно взагалі, я так розумію, зараз говорити про покращення якості. Я думаю, що доречно говорити про покращення якості. Я ще раз хочу сказати. Перша вимога міського голови – спочатку якість, потім тариф. Не обов'язково якісь там покращення середнього салону, вони потребують якихось там додаткових вкладень. Це елементарна чистота, це відсутність там музики, це вчасно прибирати, це вчасно там заділити вікно, якщо воно там розбите, чи там десь сидить. Я про це говорю зараз. Люди не кажуть, що от зараз там круті спринтери мають з кондиціонерами з'явитися. Люди хочуть елементарної поваги для себе, щоб маршрутці було чисте, щоб можна було нормально сісти, щоб не було запаху, щоб був нормальний фон, була там, чи була відсутність музики, чи там чи нормальна музика була. Йдеться ж про це зараз. Тобто не тільки про оновлення транспортного фонду, а щоб людина просто комфортно почувалася. Від чого це залежить, пане Олександре? Це залежить від нас самих. Тому що що водії, що пасажири без одного середовища. І та культура, яка існує в місті Хмельницькому, то вона така сама існує в транспорті. Транспорт – це фільтр. Першою справою ми ранком стоїмо і куди йдемо? Транспорт. От там ми всі чуємо всі новини, все ми робимо. І коли ми почнемо відноситись з повагою до водія, до кондуктора і до інших працівників цієї галузі, тоді і до вас буде відноситися це. Скажіть мені, будь ласка, яку ще якість я повинен надати за 4 гривні? 21-22 маршрут, закуплені великі автобуси, великогабаритні, низькопідлогові є. Є такі, кондуктори заносять коляски, беруть 4 гривні, це сміхотворна ціна. За 4 гривні обслужити такий транспортний засіб і сьогоднішній день говорити, що немає покращення, скажіть, будь ласка, на цих маршрутах є реальні покращення. По і на інших транспортах люди теж закупили. У людей більше зауважень все ж таки до маленьких, до маршрутів. Ну маленьке, ну ніхто ж не тягне людей заходити, набиватися в цих. Людям потрібно знати, коли потрібно виходити. Не всім виходити 8.05, щоб на пів-дев'яте бути на роботі. Закінчився робочий день, та й повиходили. Ну, та й повиходили. Ну, я розумію, і всі хочуть одночасно виїхати. Нема в нас метро, нема цей. Чим більше транспортного, у нас нема транспортних розв'язок. У нас проблема в тому, що машин стало більше. Ви ж подивіться, в чому. Нема куди роз'їхатись. Маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло. Здравствуйте, слухаємо. Добрий вечір. Вот здесь ведущий руководитель транспорта говорят, что у нас много машин, у нас есть плохой транспортный, то, что грязь в машине или там что-то другое. Но я хочу сказать одно другое. 32-я маршрутка.
движение для маршрута пилотское и... Це все, так? Дякую вам. Да, це ненормально. Дійсно, на 32-му маршруті, як і на інших маршрутах, не вистачає водіїв. На сьогоднішній день є тільки один спосіб дотримуватися графіку – це знайти водіїв. Я хочу вам озвучити цифру. На сьогоднішній день на підприємство транспорту Хмельницького не вистачає 270 водіїв. Вдумайтесь в цю суму, в цю цифру. Тобто, наскільки би можна було б закрити мережу, і наскільки би все працювало як годинник, якби зараз би знайти 270 водіїв. І ця сума з кожним днем вона збільшується, збільшується і збільшується. Кожний день від кожного перевізника йде по одному, по два водія. І з комунального підприємства, і з приватника. І це, знову ж таки, напевно, причина в тому, що нема можливості збільшувати заробітні плати. Так. На жаль, да, ми знаємо цю проблему, її можна вирішити таким чином. Сьогодні управління транспорту отримало доручення складати акти за дотримання графіків. Вже сьогодні декілька актів було складено. Якщо це три акти на один і той же маршрут, це підстава розірвати договори з перевізниками. Але ж знову ж таки розірвемо, ну який далі крок? Чи знайдемо іншого перевізника, чи піде хтось працювати? І ми не раз сьогодні вже, вірніше, не раз згадували про запровадження електронних квитків, а водія маршруток до цього байдуже. Принаймні, такі відповіді ми почули від опитаних сьогодні. Давайте послухаємо. Я тільки другий день роблю, я не знаю, чесно слово. У нас нічого не поміняється, як буде, так і було. Що з ним, що ті самі ж люди будуть. Будуть електронні, як ведуть, так буде. Мені від цього не легше, не тяжче. Буде людям краще, буде легше. То нехай пробують, якби такого плану. Поняття я не маю, що це таке навіть. Мені все одно, що електронний, що такий. Ну, раз така пропозиція є в проєкті рішення, то владі не все одно, і так само не перевізникам, напевно, не все одно. Як ви вважаєте? Нам не все одно, це ознака прогресу. Європейські країни фактично всі ввели електронний квиток, і українські міста вводять електронний квиток. Це можливість повністю вийти бізнесу перевізника в стіні. Бо зараз для кого не секрет, що дуже великий відсоток транспорту, готівки, вона є в тіні, з неї не сплачуються податки, воно не обліковується. Друга дуже-дуже важливий момент – це налагодити облік пільговиків, і якби всі будуть їздити скільки треба, і ну, скільки рекомендує, має на увазі постанова Кабінету міністрів, і перевізники отримують відшкодування 100%. Тобто це, і я вважаю, що це вигідно для перевізників, і для пасажира вигідно, от, і якби досвід інших міст це показує. Звичайно, що якби перевізники деякі, особливо на маршрутках, не дуже того хочуть, тому що ну, не хочуть виходити з тіні. Наприклад, для підприємств, які мають свої транспортні засоби, я вважаю, що для них це вигідно. Призупиню, бо маємо телефонний дзвінок. Прошу, добрий вечір. Прошу, лаконічно сформулюйте. Скажіть, пожалуйста, яка різниця між маршрутками 29, 49А і маршрутка 32? Чому маршрутки 49, 29, 39, 49А ходять через 2-3 минути, а маршрутка 32 ходять через 40 минут? Все, дякую. Дуже стисло, бо закінчується. Дуже проста відповідь. Питання в рентабельності. 29-й, 49-й маршрути – це одні з самих рентабельних маршрутів. 32-й маршрут не рентабельний. Знаєте, що я скажу? Я можу дати дуже елементарну відповідь. Значить, люди не хочуть сісти з Озерної на 3-й тролейбус або на 10-й тролейбус, доїхати до міської лікарні, перейти залізничну колію і прийти до обласної лікарні. Люди хочуть їхати за 4 гривні, об'їздити все місто, сісти на Пілоцьке, приїхати на автовокзал номер 1 і 40 хвилин їхати чи 50 хвилин і дивитися в вікно, бо людям так травиться. І зауваження та пропозиції до проєкту рішення, про які ми сьогодні говоримо, будуть прийматися ще впродовж місяця. Так. От чи можуть вони суттєво вплинути на власне рішення, яке буде прийматися? Можуть вплинути, але найбільше на рішення вплине
підвищення якості перевезень. Це саме перший і головний фактор. От, і якщо дозволите, я користуюсь випадком, хочу запросити в цю п'ятницю до будинку культури на 17-ту годину. У нас будуть громадські слухання якраз по впровадженню електронного квитка. Ми запрошуємо всіх хмельничан, ми якби докладніше розказуємо, що таке електронний квиток, і вислухаємо пропозиції, сформуємо таку робочу групу, яка буде допрацьовувати проєкт рішення по конкурсу, ну, тому що на кінець липня ми плануємо прийняти рішення вже по проведенню конкурсу на електронний квиток і початок вересня провести конкурс. І добігає завершення вже наш ефір. Єдине коротке запитання на завершення. Є проєкт, буде і рішення. От запитання – коли? На коли плануєте приймати рішення з приводу подорожчого? Це мінімум 2 місяці. Це мінімум 2 місяці. Восени можемо розраховувати, що якесь рішення буде. Важко якесь сказати, буде, що якесь яке. Буде. Добре, дякую вам, що завітали, дякую за роз'яснення. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. Зустрінемось уже завтра о цій же порі.